Доброго дня! З вами Віталіна. І це програма «Світ добрих новин». Туреччина. Сарпер Думан із Стамбула став інтернет-сенсацією завдяки відеороликам, на яких його коти зачаровано слухають музику, яку він виконує на фортепіано. Однак до того, щоб стати котячим та інстаграм-кумиром, Думана привели деякі життєві обставини. Близько 10 років тому Думан перебував у депресії через те, що відбувається у світі. Він був настільки пригнічений, що вирішив зістрибнути з будинку. Думан вижив, але отримав перелом спини. Дорога до відновлення після травми була довгою, і протягом цього часу Думан залишався в депресії. Одного разу батько Думана відвіз його до місцевого стамбульського парку, щоб покращити йому настрій. Саме цього дня погляд на життя і саме життя змінилося. Бродячий кіт проігнорував усіх інших людей в парку і попрямував просто до Думана. Цей візит безпритульного кота викликав у хлопця усмішку, і він усвідомив, що у нього та міських бродячих кішок є дещо спільне. Він став брати до себе додому вуличних кішок, незалежно від їхнього стану. Сліпі, голодні, покалічені, їх усіх радо вітали у його будинку. Тепер у Думана під опікою 19 котів, які наповнюють його життя сенсом і пухнастими обіймами. Щоб забезпечити себе і котів, Думан почав давати уроки фортепіано. Одного разу учень попросив його навчити грати нову п'єсу. Думан зняв на камеру, як він її грає, і з яким задоволенням його слухають кішки-друзі. Розмістив це відео у своєму інстаграм. Прокинувшись наступного дня, він подумав, що його акаунт було зламано через раптовий наплив підписників. Відома американська телеведуча Елен Дедженерес поділилася цим відео, тим самим збільшуючи популярність Сарпера Думана. Тепер Думан регулярно ділиться відео на своїх сторінках у соцмережах. Там ви можете побачити, як його численні коти релаксують під приємні мелодії, які він грає на синтезаторі. Коста-Ріка. В горах Коста-Ріки створили унікальний притулок для собак. Сьогодні у цьому собачому раю проживає 1000 бродячих собак, які почуваються у безпеці та насолоджуються свободою. Притулок може відвідати кожен бажаючий. Він заснований Лілією Батл і Альваро Саумет, які протягом останніх 8 років допомагають тваринам. Цей притулок став всесвітньо відомим після того, як соціальні мережі облетіло відео, де сотні врятованих безпритульних тварин разом зі своїми господарями гуляють гірськими стежками. Новоприбулих собак вакцинують, лікують і лише після цього випускають до загальної групи. У майбутньому вони зможуть знайти нових господарів або провести залишок своїх днів тут, у собачому раю. Щодня притулок отримує тисячі кілограм корму та постійно співпрацює із відомими виробниками товарів для домашніх вихованців. Для багатьох став несподіванкою той факт, що деякі із собак, що потрапили до притулку, є представниками унікальної породи, яка існує тільки в Коста-Риці. Після рекламної кампанії під девізом «Коли ви берете дверняшку, ви отримаєте собаку рідкісної породи», багато людей висловило бажання стати господарями цих безпритульних собак, кожна з яких особлива і унікальна. Бельгія. Компанія EcoBirdy, що знаходиться в Бельгії, виробляє меблі для дітей, використовуючи непотрібні пластмасові іграшки. Із пластмаси виготовляють 90% сучасних дитячих іграшок. Найчастіше термін їхньої служби складає всього 6 місяців. Після того вони ламаються або стають непотрібними та викидаються. 80% іграшок закінчують свій шлях на сміттєзвалищах і навіть в океанах. Одна пластикова іграшка містить стільки ж пластику, як і 500 кришок від пляшок. Бельгійська меблева компанія EcoBirdy знайшла практичне застосування полабаним і старим іграшкам. Із них створюють колекції меблів для дітей. Після збору у школах пластикові іграшки готують для переробки у спеціальній майстерні. У центрі переробки пластик перетворюють на екотілен – матеріал, із якого виробляють широкий асортимент меблів, включаючи стільці, столи та лампи. Такі меблі зручні і красиві. На них є малюнки, тварин і текстурні візерунки. Коли меблі стають непотрібними, їх можна здати на утилізацію. Вони повністю переробляються. Дітям, які приносять свої іграшки, організатори видають збірник оповідань. Ілюстрована книга розповідає дітям про проблеми, пов'язані з пластиковими відходами, та про їхні можливі рішення. На сьогодні у мене все. З вами була програма «Світ добрих новин».
Бажаю вам усім гарного дня. До побачення.